З 8 по 12 червня на базі Хмельницького міського монотеатру «Кут» відбудеться 21-й міжнародний фестиваль моновистав «Відлуння». Завітають країни, такі як Вірменія, Казахстан, Ізраїль, Литва, звичайно ж, Україна, і запропонують своє унікальне мономистецтво. Цінним цього фестивалю є те, що протягом тижня будуть відбуватися вистави по дві в день, розпочинається з однієї, і протягом тижня хмельничани побачать 9 різножанрових монодрам.